Незалежність. Формула успіху. Документальний проєкт Українського радіо. Незалежність України виборює вже не одне покоління. Формально набуття цього статусу наша держава отримала у день підписання Декларації про незалежність. Однак боротьба за справжню самостійність та захист від імперських зазіхань Росії триває і досі. І достатньо успішно. Адже попри намагання ворогів, Україна за час незалежності істотно розвинулась як демократична держава з проєвропейським курсом. Відбуваються реформи усіх найважливіших для країни сфер та галузей. Змінюються підходи до взаємодії держави з населенням. Розбудовуються сучасні інституції. Звісно, як і кожен шлях, наш не ідеальний. Але головне, що ми бачимо мету і наполегливо йдемо до неї. Тепер ми вже не сприймаємо незалежність як даність. За час війни ми зрозуміли, що це питання життя і смерті. І нарешті цінуємо нашу незалежність. Цінуємо як ніколи. Серія перша. Держава у смартфоні. Оскільки ми живемо в епоху цифрових технологій, то діджиталізація для України була питанням часу. Хоча зізнайтеся, ще років 5-7 тому ми в це не вірили і з заздрістю дивились на країни, де документи державним органам можна було подавати в електронному вигляді. Та українська держава у смартфоні не залишила скептикам аргументів. За даними Мінцифри, на сьогодні системою користуються понад 19 мільйонів українців. А деякі з них, опинившись за кордоном, дивують цією технологією іноземців. Дія, яка, до речі, розшифровується «Держава і я», має на меті зробити усі публічні послуги доступними в онлайн-форматі, щоб максимально спростити комунікацію між державою та людиною, щоб менше черг, корупції і більше життя. Чи вийшло це – оцінювати користувачам. Але саме таку мету ставили розробники, говорить міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Нам потрібно, щоб фундаментом держави була саме цифрова система координат, щоб всі державні органи обмінювалися електронно, але люди можуть приносити документи. Паралельно така система з точки зору використання документів може існувати ще деякий час. В цьому немає за мету просто електронний документообіг, тому що документообіг. Але є за мету зробити так, щоб всі державні органи між собою обмінювалися даними автоматично через електронні системи. Це і є основа цифрової держави. В моїй ідеальній картині світу, і розуміючи, як в інших країнах відбувається там прогресивних, то для функціонування держави достатньо 200-300 послуг. Держави повинно бути менше в житті людей, більше повинно бути життя. Взагалі цифровізація робить процеси прозорими, допомагає боротися з корупцією. Я вам скажу, це єдина взагалі можливість побороти корупцію в нашій країні. Але по-справжньому Дія стала у пригоді під час Великої війни. Система не тільки вистояла проти численних хакерських атак, але й суттєво допомогла тим, хто опинився в евакуації без паперових оригіналів. За допомогою смартфону люди могли підтягувати документи, ідентифікуватися та вирішувати ті чи інші питання, навіть перебуваючи за кордоном. Без платформи «Дія» людям також було б складніше отримати допомогу від держави. Натомість процеси діджиталізації у багатьох країнах поступаються українським, переконана адвокатка Вероніка Васькіна. Моє найулюбленіше слово в Німеччині, і ваше буде по приїзду, яке ви перше слово, яке ви повинні вивчити, це термін. Термін – це зустріч. Терміни тут повсюди. Термін до лікаря, термін до офісу міграційної служби, термін в банк, термін в школу. Завжди повсюди термін. Якщо ви перетнули кордон з Німеччиною, забудьте про діджиталізацію, забудьте про швидкі консультації. На сьогодні у застосунку «Дія» доступні 14 цифрових документів і 25 електронних послуг. Одні з найпопулярніших – водійські. До речі, Україна – четверта в Європі, де діють електронні права і техпаспорт. А щодо послуг, то вони постійно розширюються. Так, у травні спростилася процедура перереєстрації вживаних авто, а ще з'явилася нова послуга обміну та відновлення посвідчення водія. Тепер у застосунку «Дія» можна подати заяву у кілька кліків, а потім забрати готовий документ у сервісному центрі МВС. А вже з вересня можна буде простіше купити або продати авто, оформивши всі необхідні документи у застосунку «Дія», говорить начальник головного сервісного центру МВС Микола Рудик.
Якщо ти обрав новеньке авто, звернувся до автосалону, то ти можеш обрати будь-який зручний для себе шлях. По-перше, якщо ти не маєш часу, то ти можеш домовитися з автосалоном, і дійсно автосалон на законних підставах може надати послугу реєстрацію транспортного засобу в сервісному центрі МВС. Що ми ще спрощуємо? Ми спрощуємо, якщо кажете, що ви знаходитесь, наприклад, в місті Києві і самостійно хочете відвідувати територіальний сервісний центр, а під час первинної реєстрації надавати на дослідження експертам авто не потрібно, то відповідно вам не буде видаватися транзитний номерний знак, інакше кажучи, номерний знак разових поїздок. Це буде перше здешевшення, і по-друге, зручність. Міністерство внутрішніх справ і головний сервісний центр рухається в напрямку діджиталізації, максимального переведення всіх наших послуг в формат онлайн. Що це дасть? По-перше, це жодної корупції, жодних проявів якихось бігунків, якоїсь допомоги неможливо. Шлях цифровізації для України виявився надзвичайно стрімким. За 3 роки ми пройшли ті етапи трансформації, на які деяким іншим країнам знадобилися усі 20. А уособленням діджиталізації України став портал «Дія». Людиноцентричний сервіс, як називає його керівник з розвитку електронних послуг у Мінцифри Мстислав Банік. Тепер Україна навіть готова ділитися власними технологіями з партнерами. Що таке «Дія»? «Дія» – це інструмент, щоб у людей був спосіб зручно отримувати послуги, зручно користуватися документами, тому що все-таки там в центрі всього має знаходитись людина. І людиноцентричний сервіс. Оце наш головний підхід. Ми спілкуємося, безумовно, з багатьма колегами із країн Європейського Союзу і набагато далі. Частково всі, звісно, розуміють необхідність будувати людиноцентричні сервіси, але, на жаль, таких великих акцентів не роблять. І ми багато використовуємо досвіду саме там з приватного сектора, оскільки в приватному секторі все дуже просто. Ти надаєш поганий сервіс, не витримуєш конкуренції, твій бізнес гине. З державою трохи працює інакше, бо у держави конкурентів немає, але сервіс ми все одно намагаємося тримати на найвищому рівні. І, власне, це не підхід, яким хочеться якось надихати, ділитися там з колегами. Але в загальному «Дія» як саме продукт. Безумовно, ми комунікуємо також з приводу цього. У нас там понад 10 країн зацікавлені в тому, щоб отримати «Дію» для своїх громадян там під іншою назвою чи в іншому дизайні, але з тією ж самою системою, архітектурою. Ми прямо в процесі того, щоб поділитися нашими напрацюваннями з Естонією. Вони зараз займаються технічною частиною. Естонія, власне, для розуміння слухачів, Естонія для всього світу – це країна номер один з цифровізації, тому що вони її почали 20 років тому, вони зробили цифровізацію взагалі національною ідеєю. Серед країн, які цікавляться «Дією» – держави Європи, Азії та Африки. Український проєкт виявився настільки успішним, що уряди Сполучених Штатів Америки та Великої Британії, які раніше давали гранти на створення порталу «Дія», тепер працюють з українським урядом над експортом цієї технології. Зокрема, влада Сполучених Штатів працює з Замбією, Косово та Колумбією, щоб вони також імпортували український код. А очільниця Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку Саманта Пауер заявила у коментарі виданню Financial Times, що всі повинні позаздрити українській технології. За її словами, навіть федеральна влада Сполучених Штатів може винести уроки з досвіду України, враховуючи низький рівень цифровізації уряду в Сполучених Штатах. До початку повномасштабної війни Україна мала амбітні плани повністю оцифрувати всі державні послуги до 2024 року. Однак, навіть попри війну, яка, звісно, чимало планів звела на нівець, в Україні запроваджується дедалі більше нових послуг у «Дії». Зокрема, до кінця 2023-го планують перевести в онлайн-формат зміну місця проживання, доступ до документів про освіту та розмитнення авто. Можна впевнено сказати, що «Дія» повністю змінила уявлення про взаємодію держави та громадян. Звісно, війна додала нових пріоритетних напрямів роботи. Наприклад, «Мілітарітек». Технології відіграють важливу роль на фронті і наближають нашу перемогу, переконаний міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, який буквально напередодні Дня Незалежності презентував 270 ударних дронів, що вирушають на фронт. Сьогодні від армії дронів ми передаємо на фронт більше 270 БПЛА «Вампір». Це ударні дрони українського виробництва. Кожен дрон несе до 15 кілограм боєприпасів різного типу. Тому військові можуть їх застосовувати як для знищення броньованих авто та танків,
так і для оборонних споруд ворога, фортифікаційних укріплень чи складів боєприпасів. До того ж, кожен дрон оснащений тепловізором. Це дає змогу атакувати ворога навіть вночі. Вибухові результати роботи цих пташок вже скоро побачите у звітах ударних рот БПЛА. Полювання Сил оборони України на окупантів буде ще більш ефективним. Україні за 3 роки вдалося перескочити одразу кілька сходинок у цифровізації документообігу. І цим можна пишатися. Доступність послуг та інших можливостей в електронному форматі істотно спрощують життя людини, що, зі свого боку, поліпшує відносини між нею та державою, сприяє довірі. Попереду багато важливих завдань – послуги для ветеранів, розвиток програм з відновлення житла, цифрове розмитнення тощо. Але, зважаючи на ініціативність, наполегливість та ефективність українців, можна з упевненістю сказати, що у нас точно все вийде. Незалежність. Формула успіху. Документальний проєкт Українського радіо.